психологічна робота в поєднанні із роботою із власним тілом. Тілесно орієнтована терапія все більше набирає популярності сьогодні. Яких результатів для власного організму, для власного тіла можна досягнути з її допомогою? Сьогодні будемо говорити разом із нашою ранковою гостею. Вітайте у нашій студії Ольга Мельничук, тілесний психотерапевт, сексолог, тренерка жіночих практик. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Основна ідея тілесно орієнтованої терапії сьогодні. Чи можна її окреслити? Так, звісно. Уявімо людину як єдине енергетичне створіння, як систему. В системі все пов'язано. Ідеї розуму породжують емоції, а емоції впливають на тіло. І саме з цим працює тілесно-орієнтована терапія, коли ми саме основне беремо до уваги – це нерозєднану цілісність тіла і психіки. Тобто лише в поєднанні можна досягнути результатів? Тільки так, працюючи з тілом і паралельно з психікою людини. В будь-якому випадку, як на мене, найкраще про дієвість того чи іншого методу лікування говорять результати. З вашого особистого досвіду, яких результатів щодо здоров'я жінкам вдавалося досягати? От так конкретно, можливо, що подолати, з чим поборотися, що вилікувати? Різні хвороби, і якщо є вегетососудиста дистонія, вона зникає дуже швидко, на протязі навіть місяця, за рахунок тренувань. Ми працюємо і з диханням, насичуємо кров киснем і направляємо по всьому організму. Глибоке дихання діафрагмою, діафрагмально, йде внутрішній масаж органів. Далі ми тренуємо м'язи тазового дна. Це також гормональна система нормалізується. Mm-hmm. Проблеми з тиском зникають теж дуже швидко. А за рахунок цього, коли гормональна система гарно працює, жінка цвіте і пахне. Вона в гарному настрої. Коли ми закохані, коли ми в дуже такому піднесеному настрої, ми ж реагуємо на все по-іншому, так? Коли поганий настрій, так? Коли щось турбує, коли десь щось одненьке турбує, навіть. Чи щось болить, ми не можемо якось реагувати, так скажімо, позитивно, на так, позитивно. Тому це все пов'язано і воно все вирівнюється. Лишні кілограми зникають, тому що коли ми працюємо з тілом, і психологічно, мабуть, теж. Так. Спочатку ми можемо працювати через тіло, угу, і підключати психологічні моменти і різні практики. Можемо навпаки почати з травм дитинства, наприклад, і вийти на рівень того, що всі ці блоки, всі ці зажими, вони ж в тілі. Коли ми розслабляємо тіло, розслабляється і психіка. І дає можливість зануритися глибше. Але тут я хочу, щоб ви наголосили, що одного позитивного мислення, наприклад, так, конкретно говоримо, щоб схуднути, його недостатньо, і в будь-якому випадку з тілом потрібно працювати. Банально, вправи мають бути. Ми не лише думаємо позитивно, як налаштувати себе. Звісно, цілісний підхід. Тренуватися обов'язково треба, розтягуватися. Жінкам це особливо потрібно. І дихання. Якщо тіло зажате, в нас дуже поверхневе дихання, а нам потрібно глибоко дихати животом. І тоді наші органи не будуть страждати від того. Працювати треба на всіх рівнях. І масажі робити треба, і тренуватися треба. І обов'язково, як я вже сказала, тренувати м'язи тазового дна. Це наша молодість. І наше здоров'я. Неодноразово, навіть в нашій студії, я чула і від психологів, і від дієтологів, тренерів, що у нас є така проблема, що ми не вміємо чути власне тіло, його потреби, потреби конкретно нашого організму. От тут поради різняться. Що б ви порадили? Як правильно те тіло слухати? Що ми маємо слухати? На що звертати увагу? Які ті знаки? Мені, принаймні, здається, що багато людей навіть не знають, от
які можуть бути ознаки того, що нам тіло щось говорить, що воно чогось потребує? Як тут? Ви ніколи не замислювалися, скільки є способів уникати себе? Скільки люди спокон віків втікали від себе, щоб не відчувати болю, якщо десь були якісь травми? Ми можемо в соцмережах годинами сидіти, дивитись телебачення дуже довго і не про що. Потім навіть не запам'ятати, що ми дивилися. Дивитися або дивитися. Так. Ігри, і компанії, все, багато всього є, так? Ми не знаємо себе. От ми можемо в соцмережах сидіти або в інтернеті знайти будь-яку інформацію. Але ми ніколи не знайдемо в інтернеті себе. Свої потреби, свій потенціал, свої страхи. І коли ми задаємо питання собі, а що я люблю? Ви знаєте, я навіть стикаюся з таким щоденно фактично, коли просто на терапії прошу написати хоча б 20 бажань. Люди не знають своїх бажань. Все зупиняється, 5, максимум 10. Якихось таких масштабних, і так? І все. І людина не знає, чого вона хоче. В основному мами, жінки, так? Вони знають, що люблять їхні діти, що люблять їхні чоловіки. Але вони не знають, вони забули про себе і про свої потреби. Вони не знають своїх бажань. Я прошу робити таку вправу на протязі дня, разів 100, можливо, навіть більше, зупинитись і запитати себе, що я зараз відчуваю? Що я зараз відчуваю? От я їм, що я відчуваю? Я йду, що я зараз відчуваю? Я читаю, що я зараз відчуваю? Я працюю, що я зараз відчуваю? Це дуже важливе, елементарне питання. То ми так слухаємо себе, правильно? Так, ми налаштовуємо, ми направляємо енергію на себе, на свій стан. Що? Ми дуже часто ходимо на неулюблену роботу, так? От інколи може навіть проявлятися психосоматика, коли людина іде не на улюблену роботу, вона не має того настрою, так? І то в неї може голова заболіти, то може там ще якісь симптоми з'явитися, тому що тіло не хоче туди йти, тому що немає там емоційного зарядження, так? А коли ми йдемо на роботу чи куди ми хочемо йти, де ми знаємо, що нам буде корисно, приємно і бажано, тіло по-іншому почуває, так? У мене ще такий приклад. От подруга у мене відмовилась повністю від м'яса. Хоча тут теж різні думки, так, наш організм потребує насправді м'яса. А вона каже, що от коли я споживала в будь-якому вигляді, у мене періодично були болі шлунку. Вона для себе це пов'язала, що їй давав організм сигнали, що потрібно відмовитись, вона відмовилась і все. От вона почуває себе прекрасно, проблем з шлунком, з травленням у неї немає. Так категорично, от можна слухати своє тіло і для себе такі висновки робити? Бачите, тут треба обстеження. Можливо, в неї не було певних ферментів для травлення, і тому вона відчувала важкість. І вона виключила, тому вона могла і відчувати полегшення. Я 1,5 роки теж не їла м'ясо, я собі його просто вирішила не їсти, але потім повернулася, пройшов час, і категоричності теж, я проти категоричності. Все повинно бути в гармонії, все повинно бути з власним тілом поєднане, да? І ми слухаємо, що хочемо. Якщо говорити про тілесно орієнтовану терапію, психосоматику теж, яка зараз особливо на слуху, у нас зараз заболіло вушко, ми вводимо в інтернеті психосоматика, болить вухо. Пов'язані ці речі? Так, звісно. Звісно. У нас є 7 сегментів. Очі, вуха, рот, груди, діафрагма, живіт і таз. Все за щось відповідає. Однозначно психосоматика проявляється в якомусь сегменті, і ми можемо зрозуміти, чому в нас впав зір, там, чи кашель. Можливо, ми просто зажимаємо і не проговорюємо слова. І це емоційне таке
напруження наростає, виходить як кашель. За рахунок того, що ми просто не можемо проговорити. Або емоції свої зажимаємо всередині і не дозволяємо собі проявляти. Можуть бути проблеми в грудній частині. Ось тому, звісно, пов'язані. От ви щойно згадали за емоції, і тут теж така цікава справа. Емоційність жінкам притаманна максимально. І от по собі знаю, що бувають різні стани, коли навпаки я ті емоції в собі так якось десь там придушую, я їх не виявляю, і це мені шкодить. Або ж навпаки, моя емоційність спричинює те, що я себе погано почуваю, опісля якогось емоційного сплеску, і голова болить, це мінімально. Тобто я реально захворіваю. То у яких випадках жінкам ті емоції потрібно контролювати, у яких ні, і чи взагалі їх можна контролювати? Звісно, так. Я вам скажу, жінка в 9 разів емоційніша за чоловіка. Але ж і на цьому і тримається все, і сім'я на емоційності жінки. Так. Вона вносить все в сім'ю і годує таким чином, так, енергетично. Тому їй просто треба направити свою енергію, свій потенціал на улюблену справу. Займатися своїм тілом – це дуже важливо. Салон краси, масаж, спа-процедури, плавання, йога, різні види тренування, які будуть підсилювати її. Улюблена справа, де вона буде проявляти свою творчість. І жінка повинна радіти, її бажання повинні задовольнятися. От хотіти, і це щаслива жінка, вона зовсім по-іншому проявляється і почувається. А от з вашого досвіду, над чим там конкретно жінкам, якщо говорити виключно про нас, жінок, потрібно ще працювати? Я от років 2-3 тому почула таку фразу, що жінка має спочатку перше місце – це вона, друге місце – чоловік, третє місце – це діти. Ох, я дуже довго обурювалася, не розуміла, як це, але з часом, я не буду казати наскільки, але я свою думку змінила і зрозуміла, що правда в цих словах є. От, і мені здається, що в багатьох теж ще з цим проблема, з цим розташуванням пріоритетів у своєму житті. З вашого досвіду як? Над чим ще точно треба працювати? Як я вже сказала, задовільняти себе 100%, любити, відчувати свою цінність. І коли ми наповнені любов'ю, вдячністю, так, нам хочеться ділитися. Якщо ми не маємо де черпати, це джерело висохне, якщо ми постійно віддаємо. Постійно віддаємо, і мусить бути баланс. Давати і брати. При такому буде все дуже добре з її станом і тоді, звісно, здоров'ям. Вона від наповненості, от вона ділиться тоді, коли вона наповнена. І кожен раз вона має десь це взяти собі і тільки тоді ділитись. Особисто ви, працюючи з жінками, енергетично теж, я думаю, що віддаєтеся максимально, ту енергію потрібно поновлювати, з чогось брати. Де черпаєте той досвід і особисто ви як відновлюєтесь? Як ви знаєте, я провожу тренування. Це дуже інтенсивні тренування, але вони складаються з трьох блоків. Це дихання, це тренування і медитація. Угу. Треба вміти і заспокоювати себе, врівноважувати і мати час на свій власний простір і на тишину. Улюблена справа теж мені додає дуже багато енергії. І коли я бачу результати, і коли я бачу щасливих жінок, тому що в мене є трансформаційна програма «Жінка нової епохи», де ми пропрацьовуємо з жінками усі страхи, дитячі травми, сором, дуже багато всіх негативних якихось установок. Виходимо на стан жіночності, розкриваємо цю жіночність, тренуємо м'язи тазового дна,
коли ще збільшується чуттєвість у жінки. Вона постійно трішечки збуджена, вона має сяючий погляд, вона енергетично наповнена, і це відчувається, і навколо неї все змінюється, і ці вдячні люди приходять і розповідають, які чудеса відбуваються в сім'ї, в соціумі, коли немає стиснених у цих рамок емоційного такого стану, все змінюється, як ніби за помахом чарівної палички. Я зараз пропоную нашим глядачам показати невеличкий відеофрагмент ваших тренувань, після чого ви розкажете, що це було. Тепер трішки поясніть нашим глядачам, що ми щойно побачили. Що ви тренували? Я розробила програму. Ми тренуємо внутрішні м'язи і зовнішні м'язи. І, звісно, поєднуємо все з дихальною системою, з вакуумом. Ми відчуваємо своє тіло. Мені подобається і розтягувати своє тіло також. Свої 40 років мені дуже подобається. Я хотіла запитати, скільки вам років, але вирішила, що це максимально некоректно. Я не соромлюся свого віку, і мені подобається сідати на шпагат, розтягувати своє тіло і ставити нові якісь задачі і досягати їх. Що є прикладом для інших, чого справді можна досягнути незалежно від якихось там умов, критеріїв. Коли прийшло усвідомлення, що готові хочете відкрити власний центр тілесно-орієнтованої терапії? Досить давно, просто в силу того, що я багато їжу викладаю, і таке життя в мене дуже різне, і саме і викладацька діяльність, і робота трошечки відсунули ці мрії, але зараз якби я вирішила, що прийшов вже час. Час прийшов, потрібно. У вас є нагода запросити наших глядачів, глядачок, коли, власне, відбудеться відкриття, де буде центр і що чекає на відкритті? Можливо, хтось прийде так і для себе вперше познайомиться з чимось. Так. 29 січня о 12 годині. Запрошую усіх бажаючих. Я дуже хочу розповісти, щоб дійсно люди більше знали, що таке тілесна терапія, які задачі вирішує. Я це все обов'язково буду говорити на відкритті. Далі в нас буде благодійна акція. І буде представник з фонду «Стоп рак», і ми зберемо кошти на лікування жінок раком молочної залози. А в нас будуть розіграші сертифікатів подарункових. І, звісно, я познайомлю з командою. Ну і, звісно, фуршет. Де це все буде відбуватися? Відкриття буде, зокрема, в центрі. Де знаходиться, чи буде знаходитись центр? Село Липини – це новий медичний центр, Слов'янська, 19.
Хто буде займатися? Хто у вашій команді? Зокрема, ви будете так безпосередньо? Так, до вас можна потрапити. Хто ще у вашій команді? Якщо дозволите, я зачитаю, тому що в мене спеціалісти високого класу і в них дуже багато регалій. Олексій Ракс – це фізичний терапевт, спеціаліст з раннього фізичного розвитку дітей від 0 до 14 років. Угу. Керівник школи масажу Леракс, спікер масажних форумів і конференцій, співзасновник фестивалю масажного мистецтва «Масаж Артфест», автор навчального курсу дитячого масажу і гімнастики для батьків «Гугува». Доценко Дмитро, фізичний терапевт, вісцеральний терапевт і костоправ, спікер масажних форумів і конференцій. Олександр Ніколайчук, керівник курсів підвищення кваліфікації, спікер масажних форумів і конференцій, співзасновник фестивалю масажного мистецтва «Massage Art Fest», автор методики «Woman Healing Massage». Це відновлення жіночого здоров'я. Mm-hmm. Дуже потужна техніка. Олег Зуєв, фізичний терапевт, сертифікований викладач асоціації «Масаж профі», викладач української школи СПА і курсів підвищення кваліфікації. Ну і ще дуже багато різних ще досягнень. Навіть якщо наші глядачі не знають цих прізвищ, чи, можливо, хтось не орієнтується, буде така унікальна можливість прийти, познайомитися, більше дізнатись, власне, так, про специфіку роботи кожного і, власне, отримати якусь допомогу. Наостанок, я б хотіла, щоб ви нашим глядачам, глядачкам дали буквально кілька порад, можливо, якусь вправу універсальну. От з чого розпочати для себе, якщо я от справді зацікавилася темою тілесно-орієнтованої терапії і можу навіть зараз, сидячи перед телевізором, на собі це перевірити, хоча б трішечки? Ви знаєте, буде дуже просто і... якщо ми сидимо рівно, нас макушечка має завжди тягнутися вверх. Це зв'язок з космосом, такий, умовно кажучи. Посмішка. Ви знаєте, що коли ми посміхаємося спочатку просто так, організм все рівно отримує сигнал, що щось відбувається приємне. І тоді починають вироблятися гормони задоволення. І вже є користь. Знову ж таки, є кілька вправ для тренування м'язів тазового дна, які теж покращують настрій. І ми можемо робити це будь-де, і в транспорті, і на вулиці, і сидячи вдома. Просто зжимати інтимні м'язи максимально повільно, підтягувати і максимально повільно відпускати. Дуже потужна техніка, і ви дуже швидко відчуєте певні зміни, наскільки буде чуттєвість більша. Я зрозуміла. В будь-якому випадку більше дізнаєтеся 29 січня. Так, ще раз наголосіть адресу. Село Липини, Слов'янська, 19. І на котру запрошуєте? 12 година. 12 година. Я дякую вам за те, що завітали, що трішки поділилися. Зичу вам, щоб у вас все вдалося, щоб побільше охочих завітало. І, звісно ж, щоб результат був як для вас, так і для тих жінок, які прийдуть. Так, адже вони прийдуть саме за якоюсь допомогою для себе.